минулої доби російська армія атакувала на 6 напрямках. Найгарячіше було біля Авдіївки, повідомляють у Генштабі. Ворог там веде безуспішний наступ. Оточити місто їм не дають наші сили оборони. Відбивають атаки українські бійці і біля Бахмуту. Як там працюють наші артилеристи і яке озброєння мають у розпорядженні, бачив наш воєнкор Руслан Смещук. Страшні після відлиги ґрунтовки, за вікном жодного цілого будинку. Так зараз виглядає територія, наближена до передової на Бахмутському напрямку. Періодично в око кидаються наслідки обстрілів російської авіації. Остання тут активно працює. Ну, такі вирви чи скорше кратери залишають російські авіабомби, коли влучають. 30 хвилин тому ми чули приліт чергової партії таких боєприпасів, і ними росіяни тут стріляють кожного дня. Постріл! Ще одна вогонь. Постріл! А це вже польова позиція артилерії 80-ї десантно-штурмової бригади. У гармашів на озброєнні британська десантна гаубиця – одна із наймобільніших артсистем свого класу. Вона створювалась для вогневої підтримки переднього краю, коли стріляти треба швидко, часто і влучно. От як тут. Противник проводить штурми досить активно, досить так зухвалі ці штурми. Ну, противник просто забігає на наші позиції, забігає, займає позиції дуже швидко, і треба дуже швидко реагувати на цю ситуацію. Тобто гармата постійно знаходиться в чергуванні, по першому виклику вона працює по противнику. Розрахунок гаубиці, досвідчені вояки, у минулому мінометники, дехто воює чи починав воювати ще з 2014 року. Рік тому їх зняли з фронту та відправили на навчання за кордон. Ми їздили в Німеччину, де нас перенавчили. Ми самі мінометчики. Міномет – це простенька, ну, навіть не гармата, а так труба. Всі механізми, як обслужити, що, як, до чого. Все елементарне, ну, хоч маєш знати. Снаряди теж англійські. Калібр 105 мм. Потужні, надійні та точні, як і сама гармата. Це не до порівняння. Це небо і земля. Точність, надійність. Є свої нюанси, звичайно, але за рік часу усвоїли настільки, що закритими очима. Вона нам дуже підходить, і калібр, і її маневреність, і швидкість розгортання, згортання, скажімо, і так само можливість, швидкість нанесення першого пострілу. Періодично бійці отримують чергові координати і починають стріляти. Постріл! Стріляють із обов'язковим коригуванням через безпілотник. Це дозволяє суттєво підвищити влучність. Розрахунок отримує координати, наводиться і раптовий відбій. Комусь з росіян пощастило. Нічого дивного нема. Так. За хвилину часу може повторитися. Та й все. Чекаємо. А невдовзі горизонт гримить від чергових бомб та авіації. От зараз тут досить гучно працює гаубиця, паралельно прилітали і вибухали десь відносно неподалік, але небезпечній відстані авіаційні керовані бомби, і от зараз чуємо звук двигунів гелікоптера, але чи це гелікоптер, не зрозуміло. Прийшло. Це що? Каби. Це бомби, да, авіа? Так. Да. Доки десь неподалік прилітає, з позиції починає відлітати. Постріл! Ще одна вогонь. Постріл! Через особливості місцевості та погодні умови російські війська тут часто атакують за тими самими маршрутами, вже добре пристріляними. Це дозволяє не лише відбивати російські штурми, а й робити це з мінімумом снарядів. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепець. Подробиці, телеканал «Інтер», марафон єдиних новин.